Як музика води, слово може звучати. Ти можеш його не любити, але музику води мусиш чути. Вона у тобі, коли ти спиш, вона в долонях, коли ти любиш, вона у небі, коли ти віриш, що після своєї світлої смерти станеш музикою води. Голос графомана. Мабуть, найтяжче на цьому світі мати крила і бути мухою. Рося розлила квітку, а вікно перепливає муха, оксамитка, злізає з того дерева позлітка, з котрого видко осінь, літо, дно великого медового вертепу, і замирає нитка в небесах, за нитку дзьобом потримався птах і відлетів в розкриті очі степу. І все оце привиділось, і Бог, якого ти чекаєш, захлинувся красою в ріжку осені. Посунься. Роса розлила квітку для убог. Так жніть буде, і дощ іде, і падають сади. Я збожеволено люблю цю музику води. Вона тече, вона мене виносить в ніч на край. І ламить голову, і я вирує небограй. А далі що? Я тут забуваю на цьому місці. Я все одно вам задаю багато питань. Боже. Добре, я вам прочитаю інший вірш. А що ти дамо? А нічого, в моїй книжці погортаєте, він у мене там є. Та придумав. Де книжка? Да. Не знаю, десь є. У всіх бібліотеках Києва точно є. Ця дівчинка задумана у синьому метро, а у мене дуже підране, зачухане пальто. А я такий несмілий і дурний, і у мене тільки книжечка і голос золотий, яким я кажу казання і вірші про любов. Потяг став, поїзд, потяг пішов. Чи хвиля друга, і вона у синяву мене, і не пізнає свіжого і світлого мене. І я піду до зморених, сфранкованих Оксан демонструвати книжечку. І золотий талант Оксани хочуть спати і прогонять. І тоді я піду в ніч по золоті, неначе по воді. До ранку найду дівчинку і сльози, і очі не свої. Накину підране пальто на плечики її. І ми підемо на схвилений, і ми підемо дивитися на схвилений Дніпро. Тече вода, тече сльоза, тече у жилах кров. А я йду, її веду і думаю собі. Кого любив би і на що? І ти читав би що, якби не було Києва і синього метро. Дякую.